Стартуємо. Ми в ефірі. Доброго дня. Ставте плюсики, якщо мене бачите. Стартуємо. Є. Ми в ефірі. Да. Вітаю всіх батьків, вітаю вас, Україна. Мене звати Марина Мужановська, я засновниця ментальної арифметики Indigo Mental Club. Хто знає, що таке ментальна арифметика, прошу поставити плюсик або так, для того, щоб ми орієнтувалися. А для тих, хто не знає, що це таке, я розкажу. Ментальна арифметика – це методика, яка стрімко розвиває дві півкулі мозку у дітей. Отож, скоро літо, і я як мама вважаю, що влітку потрібно дитину свою займати чимось корисним, тому що дітки у нас влітку люблять в Ютубі посидіти, вони нудьгують, вони байдикують. Ви погоджуєтеся зі мною, шановні батьки? Так, погоджуєтеся? Окей. Отож, хто згоден, ставте, будь ласка, плюсик, якщо ви вважаєте, що влітку треба, щоб ваші дітки займалися чимось корисним. Окей, поїхали далі, дякую за коментарі і дякую, що ви активні. Окей, супер. Для чого ми проводимо наш вебінар? Оскільки ми отримали 1000 звернень від батьків з проханням про літній інтенсив ментальної арифметики, ми вирішили піти вам на зустріч і звернулися до професійних сценаристів для того, щоб вони нам допомогли розробити спеціальний красивий концепт. Тому що задумка у нас наступна, щоб всі ці навички, всі ці знання давалися дітям через гру, через інтерактив, і щоб діти навіть не звертали уваги на те, що вони прийшли на якісь уроки. Тобто все має бути весело через інтерактивні ігри. Окей. І зараз я вам розкажу, що ми будемо мати в програмі табору. Розпишемо все по дням, по блокам, по годинам. Не розпишемо, а розкажемо по дням, по блокам, по годинам. Я розкажу вам, скільки у нас буде змін в нашому таборі. І саме найголовніше – це вигоди та переваги нашої пропозиції. І так починаємо. Програма у нас буде стартувати 4 червня, і програма триває 2 тижні з понеділка по п'ятницю в першій половині дня, а саме це 4 години. От, повторюю, ми стартуємо 4 червня. Якщо ви погодилися, якщо ви почули, ставте, будь ласка, лайк. Що саме буде в програмі? Давайте я вам просто розкажу сценарій одного дня, і вам стане зрозуміліше. Ми перший тиждень створюємо фантастичний світ. Тобто діти зустрічаються, вони знайомляться, вони створюють команду, ставлять собі мету. Будують вони фантастичний світ, який називається Indigo Mental. І в цьому фантастичному світі живуть обдаровані діти, які вміють фантастично рахувати, фантастично читати, оброблювати інформацію. Вони мають місію. І яка місія, про це ви дізнаєтеся або на наших тестуваннях, пробних уроках, або вже там, безпосередньо в самому таборі. І, наприклад, в перший день діти будуть вчити гімн міста, вони будуть створювати герб, вони його намалюють, вони будуть придумувати
прапор, також вони будуть планувати, яке у них буде місто, які у них будуть герої, вони будуть малювати будинки. І весь цей час, вони за весь цей курс, вони будуть і малювати, і ліпити, і будуть аплікації, і буде дуже багато сценаріїв. І повторюю, що найголовнішою метою в програми нашого табору заключається те, що дитина не повинна відчувати, що вона вчить ментальну арифметику або швидкочитання. Тобто дуже, дуже лояльно, ненав'язливо будуть вкраплятися елементи ментальної арифметики. Слава Богу, у нас є багато часу, у нас є цілих 4 години, щоб ми так м'яко, екологічно подали таку важливу і не дуже просту інформацію. І в процесі зараз викладачі повністю проходять всі сценарії, ми дуже прискіпливо відбираємо наших тренерів, ми їх тренуємо, ознайомлюємо їх з сценарієм, і вони не просто тренуються, вони проходять підвищення кваліфікації в педагогічному університеті імені Драгоманова, тобто вони будуть мати державний сертифікат. Ось, ну, нібито по табору я сказала все, що найголовніша мета – це все подавати через гру і через творчість, через інтерактивні ігри, щоб дитина навіть не помічала, що вона прийшла на навчання. І ви навіть дитині можете не казати про те, що вона йде вчитися, рахувати, читати, тому що все ж таки це літо, і ми маємо відпочивати, насолоджуватися, і все має бути в кайф. Запам'ятайте, діти навчаються тільки тоді, сприймають корисну інформацію і вчаться тільки тоді, коли їм цікаво. Тобто, якщо викладач губить фокус, якщо викладач не знаходить, не відчуває дитину, нічого він дитині не може передати. Тому знову ж таки нагадую, що ми зверталися до професійних сценаристів, щоб вони нам все писали в такій казковій формі. Тому що одна з наших переваг – це те, що наші викладачі не тільки фахівці і не тільки педагогічно ставляться до своєї професії, вони відчувають дітей і знають, і розуміють дитячу мову. Угу. Окей, і ви знаєте, на сьогоднішній день я бачу, що багато пропонують, є пропозиції, іди сюди, іди туди, проведи літо з нами. Скажу, чому варто віддати вашу дитину до Indigo Mental Club в літній табір. Перше, ваша дитина потрапляє в інтелектуальне середовище. Тобто ми дітей тестуємо, знаходимо під вашу дитину її однодумців, дітей її віку з однаковими цінностями та поглядами. Це, я вважаю, дуже важливо, щоб не було різних поглядів. Друге, ви за ці 2 тижні зможете пройти повністю перший рівень ментальної арифметики. Тобто те, що ми проходимо 8-10 тижнів в навчальний рік, ви це зможете пройти за 10 навчальних уроків. І ще одна велика перевага, що якщо ми в навчальний рік вчимося по одній годині, то тут аж цілих 4 години гри, інтерактива, і ну, тобто дитина розкривається не тільки своїми талантами, вона розкривається творчо, вона спілкується, вона заводить собі друзів, вона ставить мету, і вона має місію. І все це відбувається через гру по-дитячому, по-їхньому, так, як вони живуть і так, як вони сприймають цей світ. Це друга перевага. Третя перевага, я вам її вже називала, і знову ж таки нагадаю, що всі наші фахівці
Всі тренера, вони пройшли підвищення кваліфікації. Не просто десь, не просто там хтось їх навчив, а вони отримували сертифікати державного зразка. Це фахівці, які глибоко знають предмет. Це фахівці, які, яких відібрали, яких тренували і до яких дуже прискіпливо відносяться. Тобто ми тренуємо викладачів, а ваших дітей ми розкриваємо через гру. Це третій момент. І четверте. Четверте – це онлайн-платформа, вам дається в користування, тобто ви можете користуватися онлайн-платформою і після проходження нашого інтенсива. І відповідно, маючи цю онлайн-платформу, ви можете повернутися у вересні і приєднатися до тих дітей, які вже пройшли навчання там зимою вони проходили і весною. Тобто ви можете адаптуватися дуже-дуже швиденько. Ось, дитина ваша отримує сертифікат, дитина ваша отримує класну прокачку, і вашу дитинку ми максимально розкриваємо і прививаємо їй любов до наук, до швидкої лічби, любов до читання, і все це відбувається дуже, дуже безпосередньо. Нагадую, тому що мене зрозуміють мами, які дуже хочуть, щоб їхні дітки мали зацікавленість, щоб їхні дітки мали жагу до навчання, і мами, які дуже багато часу витрачають на уроки, на якісь сухі такі, на суху обробку інформації, вони мене зрозуміють. Хто мене розуміє, ставте плюсик або слово «так». Зараз ми подивимося, що у нас відбувається. Окей, дякую, що ви зі мною. І в даний момент, зараз у нас 7 травня, в даний момент у нас йде активний набір в літній табір. І що вам потрібно зробити для того, щоб приєднатися до нас? Вам потрібно зробити три кроки, три дії. Перше, зайти на посилання, яке у вас є в вашому месенджері, і зареєструватися. Зареєструвати форму, і з вами зв'яжеться наш викладач, або адміністратор, або координатор. Це вже в залежності від того, де ви знаходитеся, в Києві чи в інших регіонах України. Ви зв'язуєтесь з адміністратором, оскільки вам потрібно пройти, зафіксувати ціну. Приємний сюрприз полягає в тому, що ви отримуєте знижку, такий подарунок, але для цього вам на пробному уроці і нашому адміністратору треба сказати чарівне слово. Чарівне слово у нас – вебінар. Ви кажете адміністратору або координатору чарівне слово – вебінар. І за це ви отримуєте знижку. Зараз ви бачите ціну 3200, і я вам гарантую, що коли ви скажете слово «вебінар», ціна буде значно менша, і ви будете приємно-приємно здивовані. Краще купіть дитині за ці гроші подаруночок класний. Угу. І найголовніше, що потрібно зробити, це пройти тестування. Я вже вам казала, що одна з наших переваг – це однодумці ваших дітей, це середовище, яке їм подобається. Тому для того, щоб для вашої дитини підібрати її однодумців, партнерів, дітей з такими ж самими поглядами і цінностями, нам потрібно дітей відтестувати. І заодно ми будемо розуміти, які давати навантаження, чи більше давати творчості, скільки дитина може обробити інформації. Для нас це дуже важливо. Також на цих пробних заняттях, на цих тестуваннях ви познайомитеся з вашим викладачем, з вашим тренером. У вас в місті Києві є можливість, ви можете ходити, там, вибирати, наприклад, собі локацію, ви можете вибрати викладача,
Наші викладачі вже глибоко в темі, вже 3 роки. У наших викладачів є переможці національних олімпіад і викладачі, які дійсно роблять результат, показують результат, а не просто його гарантують. Ось, якщо вам все зрозуміло, поставте плюсик, поставте слово «так». І ще раз повторюю, 3 етапи. Зареєструйся, залиш заявку, зв'яжіться з нашим координатором і обов'язково зафіксуйте ціну і скажіть чарівне слово «вебінар». І найголовніше, потрібно пройти тестування. Тестування у нас безкоштовне на наших пробних заняттях. Встигніть записатися. Отож, у нас є ще час, і, напевно, у вас є відповіді. Не відповіді, у мене є відповіді, у вас є запитання. І запитання, яке завдають, ціна. Зараз на посиланнях ви бачите ціну в Києві 3200, ціна наступна. В регіонах вона коливається від 1500 гривень до 3000. І в Києві від 2800 до 5000 гривень. Тобто, якщо ви зараз зафіксуєте ціну, дасте завдаток всього 300 гривень, ви можете зафіксувати зараз, наприклад, ціну липня або серпня. Це дуже вигідна пропозиція, не зволікайте, натискайте, реєструйтеся, задавайте питання, приходьте на пробні заняття і приходьте на тестування. Нагадую вам чарівне слово «вебінар». І оскільки у нас заявок чимало, ми будемо їх обробляти протягом доби і, можливо, з вами вже там не через 15 хвилин зв'яжеться наш координатор, а, можливо, завтра під вечір. Ось. І так, чи є у вас запитання? Запитання чи заперечення? Що? Да, давайте зараз мені будуть озвучувати запитання, а я буду на них відповідати. Угу. Слухаю вас. Питання, розкажіть, будь ласка, більше історію, як ви створили цю компанію. Які причини, чому ви розвиваєте цей проєкт? Історія дуже проста. Я така сама мама, як і ви, і я так само щиро хочу, щоб моїй дитині легко вчилося в школі, щоб моя дитина була успішною в житті. Я так само бачила брак в освітній системі, і 3 роки назад я звільнилася з своєї роботи і почала займатися своєю дочкою, її звати Анісія, і допомагати їй в навчанні. Але не просто допомагати, а розвивати навички. І таким чином спочатку я допомогла своїй дитині. Я побачила, що моя дитина багатогранна, і вона не тільки в мене творча, вона не тільки в мене любить музику, вона в мене вчиться і в фізико-математичному класі. Потім до мене почали звертатися друзі, а потім вже почали приєднуватися однодумці по всій країні, і на сьогоднішній день за ці 3 роки ми отримали, компанія Indigo Mental Club отримала державні сертифікати, схвалення, патенти, грифи на книжки, на комп'ютерні платформи. Ми єдині в Україні, хто співпрацює з Міністерством освіти. Ми єдині і перші, хто вдосконалює методику і хто вдосконалює методику і адаптує її під наших дітей. Тому що ще, наприклад, там 4 роки назад мені казали, це неможливо, це тільки можуть робити тільки китайські діти, а наші такого не можуть. Так ось, я вам хочу сказати, що наші діти можуть все. І я знаю, що всі, хто приходить до нас, ми дітей вчимо, любимо, і я знаю, що
кожна дитина, яка приходить до нас в школу, потенційно це майбутня еліта країни. Я вірю в кожну дитину, я вірю в потенціал кожної дитини. Я знаю, що немає неталановитих дітей. Є або немає підходу, або немає творчого підходу, або, або просто не хоче викладач їх розкривати. Я, як мама, з такими викладачами просто кажу таким людям до побачення і шукаю тільки тих, хто, хто росте, хто вдосконалюється, хто любить дітей, хто вірить в свою країну і хто хоче віддаватися на всі 100%. І запитання. Запитання. Дуже гарно розказали. Інтересує дати змін табору. Які дати? У нас буде 4 зміни. Перша зміна починається 4 липня. І кожні 2 тижні ми будемо змінювати табір. Більш детальну інформацію вам будуть давати координатори районів або областей. Тобто я вас призиваю до того, щоб ви все ж таки натиснули на посилання, залишили форму, зв'язалися з адміністратором і прийшли, завдали всі питання, познайомилися із програмою, із вашим майбутнім викладачем. І там вам все-все-все детально розкажуть всю дорожню карту, яка, яку пройде ваша дитинка. Куди іти здавати тести? Як іде внести аванс? Тести ми здаємо безпосередньо на самих локаціях, а аванси можна перераховувати або на розрахунковий рахунок офіційний через банк на ТОВ Indigo Mental Club. І або ви приносите готівку, ми обов'язково вам надаємо договір, в договорі прописані всі всі умови, як ми відпрацьовуємо, що ми відпрацьовуємо, що ми надаємо. Там все так детально прописано. Незрозуміле запитання. Можна консультацію, як дитині самому займатися літом? Ми проходимо перший рівень, тобто це вже діюче. Ті, хто у нас проходить, вони отримують... Хто викупив абонементи, вони і так проходять безкоштовно, або ви можете просто купити цю онлайн-платформу і займатися самостійно. Знову ж таки, можете звернутися до вашого викладача, і він вас повністю проінформує. Хлопчику 12 років. Хлопчику 12 років. У групі діти різного віку? Ні в якому разі. Ще раз повторю, що ми збираємо дітей і по віку, і по їх цінностям, і по їх хобі, для того, щоб було дітям цікаво. Тобто, 12, відповідаю на питання просто. 12-річна дитина не буде знаходитися в групі, якій там 7 років. Тобто, найнижча планка – це 10 років. Ось. Інша справа – це 5-річок ми не беремо, тому що у нас достатньо така інтенсивна програма, і там 15-річних дітей теж не беремо, тому що вони вже готові бути більше тренерами, ніж учнями. Розкажіть про зв'язок між творчеством і математикою. Зв'язок між творчістю, як ви це об'єднуєте? Творчість і математика. Взагалі, щоб ви знали, що існує декілька видів інтелекту. Тобто, знаєте, іноді кажуть, що там є гуманітарії, є математики. Це трошечки неправда, тому що є інтелекти музичні, є інтелекти там математичні, є коли людина є спортивні інтелекти. І насправді, коли дитина народжується, розвивається ліва півкуля, це півкуля, яка відповідає за творчість, а коли дитина починає завдавати питання, в неї починає працювати права півкуля. І ну, так склалося, що в наш час більше розвивають праву півкулю, більше читають, більше роблять ставку на
на писання, на логіку, а творчості приділяють менше уваги. І таке, знаєте, простіше сказати, що коли ми не розвиваємо другу півкулю, це те саме, що дитина дивиться на світ як нібито одним оком. Ось. А коли ви розвиваєте дитині праву і ліву півкулю, вона бачить все ширше, їй легше обробляти інформацію. Тобто є такі в дитини зв'язки, нейрончики, їх треба тренувати, вони дуже живі. Це можна робити за рахунок музики, іноземних мов, і також ментальна арифметика. Це ще один унікальний інструмент, як можна тренувати мозок. Тому що мозок – це та сама м'яза, яка потребує максимального тренування. І діти готові бути мегашвидкими, вони всі талановиті. І давайте, шановні батьки, ми ці моменти просто не профукаємо. Ось, це я вам кажу як мама, як людина, яка вірить в те, що кожна дитина, яка до нас приходить, вона максимально розкриває свій потенціал. Ірина Петренко задає запитання, де буде табір територіально? Територіально це мінімум одна локація в районі. І ці всі моменти через посилання, через дзвінок. За добу ми вам обов'язково віддзвонимося і скажемо, тому що у нас табір знаходиться не тільки в Києві, де мінімум 10 локацій, а й по всій Україні, це в 18 областях України, тому я, Ірина, трошки не розумію, де ви знаходитеся, в Києві, чи в Тернополі, чи в Харкові, тому ще раз кажу, натискайте на посилання і залишайте заявку, зв'язуйтесь з адміністратором. Фіксуйте ціну і приходьте на тестування. Як зв'язатись з адміністратором міста Луцьк? Місто Луцьк. Є у нас таке чарівне місто Луцьк. Місто Луцьк чекає на ваш дзвінок. Якщо хочете, зараз можу просто вам продиктувати телефон адміністратора. Її звати Марина, але мені кажуть, ні. Заявку. Це буде неправильно, тому краще залиште заявку адміністратора, координатора звати Марина. І вона чекає на ваш дзвінок. І все максимально вам розкаже. Ще питання? Так. Чи є скидки, якщо в сім'ї двоє дітей? Є не просто знижки, є супер знижки. Це краще, ніж просто двоє дітей. Ще раз скажу, ви можете сьогоднішнім дзвінком, сьогоднішньою заявкою зафіксувати знижку і отримати, раніше ми давали там 10% на другу дитину. Зараз ви можете отримати більше, ніж 10%, зафіксувати ціну, наприклад, на липень, на серпень, тому що ціна буде рости, оскільки у нас є дуже багато заявок, у нас таке певне навантаження і, ну, відповідно, від цього ціна росте. Все, що вам потрібно, просто дати задаток в 300 гривень, щоб зафіксувати ціну. Ціна в регіонах від 1500 гривень. Світлана задає запитання. Дитині 6 років. Ми ще не ходили на ваші заняття. Їй буде доступно і цікаво в лагері? 100% гарантую, що дитині буде цікаво. Ви можете прийти на тестування і там більш детально вам розкажуть. Тому що під вашу дитину розписаний спеціальний сценарій з фантастичним світом, де ваша дитина буде малювати, ліпити. Ви через малюнки будете бачити, що відбувається в її голові, що вона переживає. Можливо, в неї є якісь навіть страхи. Ми це все будемо бачити через малюнки, обробляти цю всю інформацію і безпосередньо вчити її ментальної арифметики. Ось завдяки такій чарівній стародавній рахівниці Абакус і класному сценарію, комп'ютерній платформі і пластилінам, ножницям, папір і
і творчість. Тобто ми максимально відмовляємося від того, щоб більше хотілося, щоб дитина грала в інтерактивні ігри, такі як турболічба, уно, шпроти, спілкування з однодумцями. Ну, тобто, щоб вона менше користувалася одним пальчиком в своєму айфоні і витягувати їх з того простору, і щоб вони створювали свій світ, свою творчість. Нам і вам дуже важливо побачити, чим живуть ваші діти, які у них є цінності і що вони люблять. Анюта Лукіна задає запитання: скільки дітей у групі? 10. Максимум 10 дітей. Людмила Пташкіна: скільки викладачів дається на групу, якщо заняття по 4 години? Один викладач з вашою дитинкою. После обучения в лагере мы еще не ходили к вам. Что ребенок сможет делать? Дитина за 2 тижні пройде повністю перший рівень ментальної арифметики в пододаванню відніманню. Тобто, якщо вашій дитині 6 років, вона буде рахувати за 2 тижні в межах 99, знати всі хитрощі, правила, включить свою уяву. Якщо їй 6-7 років, вона пройде перший рівень, а їх 5, вона пройде перший рівень і буде рахувати в межах 99. Якщо діткам 12 років, то вони, будемо старатися, щоб вони рахували в межах 99, це дуже, в принципі, реально. Тому все залежить від того, якого віку ваша дитина. Єлена, у який час займаються діти? У який час? Перша половина дня – це дуже важливо, тому що в першій половині дня краще сприймається інформація, краще обробляється, і до обіду треба давати максимум знань, і краще лягає інформація. Київ, Святошинський район, яка ціна? Дівчинка 12 років. Зараз якщо ви зайдете на посилання, ви побачите ціну 3200. Для того, щоб ціна була меншою, приємною, потрібно зайти на посилання, зареєструватися, відзвонитися адміністратору, сказати чарівне слово «вебінар» і ви отримаєте приємну знижку. Таку знижку, що ви навіть зможете дитині своїй купити подарунок. Де територіальний лагер в Києві? І час роботи в лагері. Знову повторюється запитання. У нас мінімум 10 локацій по місту Києву в усіх районах. І термін навчання з понеділка по п'ятницю в першій половині дня. О 9-й годині ви приходите, о 1-й годині чекаємо на батьків. Анюта задає запитання. Чи дають викладачі зворотній зв'язок батькам? Тести, які проходили дитина, та інші питання, на які треба звернути увагу батькам. Про зворотній зв'язок, чи дають викладачі зворотній зв'язок батькам? Обов'язково. Тому що, якщо ми хочемо, щоб наша дитина була талановитою, успішною і щоб їй все давалося, це робота 3 людей. Викладача, тата-мами, да, батьків і дитини. Тобто це такий певний трикутник. Зворотній зв'язок обов'язковий, тому що якщо ви не будете разом з своєю дитиною, результат буде, чесно кажучи, трошечки гірший, тому що іноді діти здуваються, іноді діти втрачають курс, іноді діти роблять собі якісь такі: поставив мету, загубився, мама з татом не підтримала. У нас зворотній зв'язок обов'язково з викладачем, це вайбер-групи, це звітування батькам після кожного уроку, що зробили, які здібності. І, шановні батьки, у нас є одне правило. Ми завжди знаходимо в вашій дитині позитивне і найкраще. Тому що ви і так в житті чуєте: ой, те не так, все не сяк, там, особливо в школі нам кажуть, що от такий пересякий. Ми бачимо найкраще в дітях, ми ці речі розвиваємо, мотивуємо.
Ми знаємо, як хвалити потрібно хлопчиків, як хвалити треба дівчаток, як їх потрібно надихати і мотивувати, щоб їм подобалося, і щоб вони досягали успіху, і щоб їм було цікаво. Альона Потьомкіна. Доброго вечора. Записала свого хлопчика, але буде ходити в Черкасах. Чекаю на зворотній телефонний зв'язок. Дякую. Так, в Черкасах у нас координатор Тетяна. Прізвище її Чайковська. Обов'язково їй зателефоную. Нагадаю, що вона має вам відзвонитися. Якщо ребенок не здасть тест, його не візьмуть і аванс не вернуть? Будемо дивитися. Аванс, звичайно, повернемо, але ну, є, чому дітей потрібно тестувати? Бо іноді у нас були такі випадки, що нам, наприклад, приводили дітей з особливими потребами, де потрібно було з дітьми займатися, можливо, індивідуально. І оскільки треба, щоб був в команді дух, то обов'язково треба, щоб діти бачили один одного, познайомилися з один одним і ніяк інакше. Не хвилюйтеся з приводу попередньої оплати, але тестування все ж таки будемо проходити, бо воно обов'язкове. Чи є в Одесі табір? Є. Чи будуть домашні завдання? В Одесі табір є, ніяких домашніх завдань, тому що ніяких домашніх завдань. Ми і так 4 години граємо. Ми в інтерактиві, ми займаємося кожен день, і у вас будуть після інтерактиву будуть практичні завдання, і ви можете займатися далі і тренуватися. Ось нагадую вам про те, що наша мета, щоб ваші діти не йшли там на курси інтелектуальні, щоб їх ще грузити. Їх і так цілий рік грузили. Вони йдуть на певну тусовку, на класну гру, на інтерактиви з своїми друзями, своїми однодумцями. Вони мають місію, вони будують місто, місто Індіго, в якому живуть талановиті, обдаровані діти. Що ще сказати? Ще скажіть ще одне. На июль ребенку младшому буде 5 лет і 8 місяців. Візьмете за компанію старшим 10-літнім? За компанію з 10-річною не візьмемо, тому що це різний вік. Це різні інтенсиви, і щоб не було перенавантаження. Я повторюсь вам, що наші викладачі володіють дитячою мовою. І дитяча мова 6-річної дитини відрізняється від дитячої мови 10-річної дитини. Тому, шановні батьки, давайте чути своїх дітей, давайте відчувати наших дітей для того, щоб їм було цікаво, а не просто мамі зручно, мама, наприклад, так от хоче. Прислухайтеся, відчувайте. Це така рекомендація. Віра Сіманович. Чим ви відрізняєтесь від сарабану? Ми трошки пізніше почали, але ми на сьогоднішній день, ми вже 3 роки в ефірі, у нас більше 5000 учнів. Ми на сьогоднішній день стали першими, з ким працює держава. У нас є всі легальні документи, патенти, сертифікати. Ми єдині, хто проводить національні олімпіади. Ми єдині в нашій країні, хто робить відбір. І от, наприклад, 23-24 червня ми веземо переможців національних олімпіад на міжнародну олімпіаду в Дубаї, де будуть діти з Індії, з Китаю. І, ну, в принципі, цим ми, напевно, і відрізняємося, що ми несемо відповідальність, ми гарантуємо результат, і у нас є ціла дорожня карта, як дитину змотивувати, як дитину підтримати, як дитині поставити мету, як в неї повірити і зробити так, щоб ваші діти були переможцями, щоб їм легко все давалося по життю. Ось, ну це ми відрізняємося. Пані Світлана задає запитання. Кривий Ріг. Просить предоплату 500 гривень, тестування не потрібне, як мені сказали. Чарівне слово не спрацювало. Яке місто? Кривий Ріг. Кривий Ріг, чарівне слово, ми нагадаємо їм про чарівне слово.
CRM-система помітила. Так, да, CRM-система наша помітила, тому обов'язково про чарівне слово. Пані Наталі, нагадайте чарівне слово. Малін, Іванков, Київська область. Є табор? Ні, немає. Ще такого міста немає. Питаються на рахунок запису. Чи буде запис? Запис буде обов'язковим, так. Так, і ви, ну, маєте на увазі запис цієї трансляції? Так, звичайно, ви можете його переглянути. І останнє, думаю, запитання. Скорочтіння – это як? Швидкочитання. Швидкочитання. Що це таке? Що це таке? Є багато курсів по швидкочитанню, є багато шкіл і методик. Від себе скажу, що є там швидкочитання, коли швидке читання, є таке поняття, як скальження читання, є таке поняття, як читання сканування текстів. Тобто є різні види читання. І тут треба індивідуально дивитися на кожну дитину, на її словниковий запас, на її кут зору, на її сприйняття інформації. І кожну дитину можна навчити читати. Ми, шановні батьки, знаємо таку проблему, що там деякі діти читають по 50 слів за хвилину, хтось 120 читає. І коли розвивати навички швидкого читання, можна розвити це там до 300 слів, до 500 і до 1000. Все залежить від віку вашої дитини, все залежить від словникового запасу слів ваших дітей, і все залежить від того, яку літературу читає дитина. Ну, тут є багато факторів, навіть якого кольору папір, якого розміру букви, якого вони кольору. Тут дуже багато нюансів. Ну, це взагалі окрема така тема, яка, ну, тут треба тренувати викладачів. І у мене дуже мало часу для того, щоб вам розповісти, що швидкочитання – це. Приходьте на пробні заняття, там вам більш детально все розкажуть. Тут ще таке ставлення. Кривий Рог, все прекрасно, нас вчора тестували і взяли, нам тільки ісполнилось 5. Угу. Є ще таке запитання, тобто ви працюєте 2 тижні. Да, якщо вас взяли на 5, можливо, вас взяли не на інтенсив, можливо, вас на інтенсив табір, можливо, вас взяли на курс, тому що 5-річок ми на інтенсивний табір по ментальній арифметиці. У нас методика не прописана, і дітки в 5 років тільки-тільки починають ставати учнями, і треба, щоб все було дуже екологічно. І останнє запитання. Третє останнє запитання, це воно фінальне. Ви працюєте з дітьми 2 тижні. Так. Субота, неділя, вихідні? Вихідні. Вихідні для того, щоб тато, мама були з дитиною, щоб могли приділити час, увагу своїй дитині, і любіть своїх дітей, вдосконалюйте дітей своїх, вкладайте в них свій час і свої кошти. Статистика показує, що одна вкладена гривна в вашу дитину повернеться в 600 разів. Це вже доведено. Це велике щастя бути батьками, а ще більше щастя бути батьками талановитих обдарованих дітей. Дякую. З вами була Марина Мужановська, засновниця Indigo Mental Club. Чекаю вас на наших пробних заняттях. Впевнена, вам сподобається.